Виборча кампанія у Чернівецькій області, як і по всій Україні, проходила досить стрімко, кажуть експерти. Нині ж основна увага виборчих штабів зосереджена на забезпеченні роботи дільничих виборчих комісій. По 4 округах на Буковині працювали довготермінові спостерігачі, а в день волевиявлення до них долучиться ще 28 короткотермінових. Нині ж опорівці звертаються до партій та кандидатів виконати умови дня тиші. 25 жовтня – день тиші, тобто вся агітаційна продукція повинна бути до 24 години четверга кінця. Так, кінця дня до 00:00 п'ятниці повинна бути вся знята. Тобто виборчої агітаційної продукції не повинно бути ніде, навіть якщо в засобах масової інформації є друкованих, я маю на увазі, вони вийшли з рекламними матеріалами, їх в кіосках не має бути. На 201-му виборчому окрузі з центром у Чернівцях передвиборча кампанія стартувала ще задовго до реєстрації списочників. На останньому тижні перегонів агітація значно посилилася, адже кандидатам масово організовують прес-конференції, зустрічі з виборцями. На 202-му основними порушеннями, за словами спостерігачів опори, були правила проведення агітації. Всі кандидати порушують правила агітації саме в тому, що вони розміщують агітаційні матеріали в невідведених для цього місцях. Тим самим порушують ще правила благоустрою. І дуже часто навіть можна бачити агітаційні плакати просто на деревах і на стопах, де, власне, їм не місце. У 203-му впродовж останнього тижня знищували та викрадали агітаційну продукцію. Щоправда, не обійшлось і без насилля, і прямого підкупу виборців. Це село Ярденеште, де організація «Заступ» займалася роздачею овець жителям села. Ось ця організація, відповідно, має відношення до політичної партії і, можливо, тут така система, як з благодійними фондами. Село Поляна – це Глибоцького району. Мешканці села заявляють, що двоє кандидатів, мажоритарників, зробили їм дорогу. Один мажоритарник підвіз гравій, інший використав грейди для розрівнення дороги. Тобто, це конкурент, та, що ви розумієте. Відбувається якась така кооперація мажоритарників. Ситуація у 204-му окрузі з центром у Хотині є достатньо напруженою, кажуть опорівці, оскільки кандидати не гребуть підкуповувати виборців, застосовувати чорний піар та використовувати адмінресурс. Його використовує не один кандидат. Ну, про Сокирянський район, який є особливим районом в 204-му окрузі, тут можна ще раз наголосити. Так само частково Кельменецький район. Опорівці також презентували мобільний додаток для смартфонів «Парламентські вибори 2014». Його можна встановити на телефон безкоштовно та користуватися офлайні у зручний для вас час. У додатку розміщена інформація закону про вибори, як правильно складати акти та скарги. Навіть є типологія порушень під час волевиявлення громадян. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.